Пане Михайло, не вперше порушують простір, зрештою, російські шахеди іранського виробництва, повітряні простори країн-членів НАТО. Реакції, ну, по факту, нуль. Викликають представників Росії, але це нічого не змінює. Ми зможемо побачити, на ваше бачення, якихось радикальніших кроків? Чи все залишиться так, як і залишиться? Абсолютно ні, найближчим часом ми нічого такого не побачимо, тому що військові будь-якої країн, вони залежать від політичних рішень. Якщо політики кожного дня говорять про те, що не потрібно ескалювати, не потрібно росіян провокувати на якісь дії, то і військові ніколи це не будуть робити. Під час окупації Криму у 2014 році наші військові льотчики декілька разів виходили на такий момент, що могли збити російські літаки, але не отримували політичного рішення, і звідти і така млява реакція і НАТО. Тому що і польські політики, і румунські, і взагалі НАТО, воно проти ескалації якихось бойових дій з Російською Федерацією. Пане Михайло, а якщо зіб'ють, що буде? От на ваше бачення. Ну, абсолютно точно, нічого не буде, тому що росіяни не контролюють ці дрони на всіх участках польоту. Вони запускаються приблизно по координатам, і там є певні обмеження по управлінню, тому росіяни це не будуть, ніяким чином вони не зможуть проконтролювати, але по факту там будуть уламки шахеди, де будуть написи російською, та і все. Скажуть, так буває, залетіло, і все. А якщо, не дай Боже, загинуть люди, це може змінити щось? Дивіться, якщо пам'ятаєте, був випадок, коли ракета впала на територію Польщі, там загинули навіть один або два польські громадяни. Там, правда, що була крихка така ситуація, російська пропаганда говорила, що це українська ракета ППО, знаходили ніби це російська, але в будь-якому випадку була загибель громадян, і якщо польське керівництво мало би якісь політичні настанови, тоді б з цього інциденту можна було б зробити таку величезну проблему для Росії. Але, на жаль, ні тоді, ні зараз такої політичної волі немає. Пане Михайло, ще до вас запитання стосовно того, що викликають цих дипломатів там і так далі. Як на це реагує Росія? Ці атаки продовжаться? Абсолютно точно, що ці атаки продовжаться. Мені б не хотілося бути бабою Вангою, але це виглядає як прощупування якоїсь оборони. І якщо немає такого відповіді рішучої, то, на жаль, може виявитись так, що наступне буде цілеспрямований удар по якомусь об'єкту НАТО, на будь-якій території. І Балтійські країни, і Румунія, і Польща, вони всі знаходяться під таким потенційною загрозою. Пане Михайло, але ж по факту, це ж прощупування оцієї здатності і не тільки ж якби ППО. Шахеди, мабуть, НАТО б збила, але ж реакцію, це ж іміджеві втрати. Іміджеві втрати, вони компенсуються все політиками. І політики, незважаючи на те, що західна преса, вона ж таки більш має більше можливості, четверта влада або ще як, але держава завжди може все ці випадки вивести на нуль тиском на пресу або якось так просто. А зараз ми ж розуміємо, інформаційне суспільство, те, що не попало в ЗМІ, цього не існує. Це факт. А перед Росією? Я не думаю, що росіяни будуть поважати такі заходи союзників. Росіяни не поважають самі себе. Росіяни не поважають, наприклад, будь-кого. Вони поважають тільки силу. Турецький Ердоган збив Су-24, нічого. Білоруський Лукашенко збив шахета, то і два. Нічого, ніяких якої реакції ні Білорусі, ні тим паче Москви, нічого не було.
А до речі, на ваше бачення, чому білоруси почали збивати шахеди? Ну, тому що вони бояться, що ці, що це не шахеди, а українські безпілотники, які йдуть на НПЗ або якісь інші об'єкти, які для Білорусі дуже важливі. Тому у них такий чіткий наказ збивати все, що входить, ну, принаймні, якщо є можливості, збивати все, що їх в повітряному просторі. Тут цікавий аспект, бо мені здається, що Лукашенко може думати, що це можуть бути і дрони спеціально надіслані Путіним. Ну, у будь-якому випадку він, це у нього є політична воля і є рішення на те, що збивати. Тому ці військові просто виконують наказ і вони будуть збивати і надалі. Ну, диктатор диктатора зрозуміє, так? Пане Михайло, стосовно збиття, ну, про це багато говорять, що, типу, може на територію Заходу нашої держави союзники могли закрити небо і збивати. Оцей контекст шахедів на своїй території і наших ракет, принаймні на нашій території, як ці корелюють між собою дві ситуації? Ну, абсолютно ніяк не корелюються. Вони розглядають і то, як ескалацію. І, розумієте, технічної можливості фактично збивати немає. Якщо навіть вони патріоти притягнуть на кордон, він має досить обмежене прикриття, ну, 80 кілометрів, ну, 70 кілометрів. 70 кілометрів прикордонної смуги ми можемо прикрити і без них. Просто ж це шахеди безконтрольні. Якщо залетить балістика, не дай Боже. Хоча, мабуть, навряд чи це так, з військової точки зору. Ну так, вони не мають такої можливості, тобто ті ж іскандери мають певне обмеження. Ну, Х-101, ну, та авіаційного базування, вони мають таку можливість, тому що там 2,5 тисячі кілометрів. В принципі, шахеди, особливо першого зразка, де у них була зменшена кількість бойової частини, вони можуть дістатися до Польщі взагалі дуже-дуже просто. І не тільки до Польщі. Пане Михайло, контекст іще цікавий передачі нам, ну, не передачі нам, а дозволу бити по далекобійним цілям, чи далекобійною зброєю по далеким цілям. Я до того, що тут ми якось просуваємося чи ні, тому що насправді, якщо вони розуміють, що шахедів у росіян багато, нам треба нищити їхні склади, будь ласка, дозвольте. Чи тут ми не просуваємося вперед? Просування є досить потужне. Очікуємо у п'ятницю такі непогані новини, якщо вірити інсайдам західних медіа і певних західних військових аналітиків, які говорять, що, скоріш за все, у п'ятницю це питання буде вирішено на зустрічі Байдена з британським прем'єр-міністром. Як на це може відреагувати Москва, чи хто їх запитує? Ну, як завжди, вони можуть знову ж ядерну дубінку, можуть якісь чергові навчання з розгортанням ядерних сил, можуть, як у випадку, наприклад, крайньої озабоченості, вони можуть перекинути Іскандер в Калінінградську область. Це максимум, на що вони здатні. Це для Заходу, так, знаєте, таке ескалація ескалації, суперескалація. Пане Михайло, але мені здається, в них же там є ті іскандери, чи, ну, в Калінінграді, чи немає, чи, ну, це ж передбачено. Ні, у них там немає, є певні домовленості, що вони там їх знаходяться, тобто росіяни, коли у них величезні там проблеми з Заходом, вони перекидають демонстраційно ці іскандери, розгортають, потім згортають і заново від'їжджають, а на постійній основі там у них немає. Є домовленості, що там такої далекобійної зброї, ну, відносно далекобійної зброї немає. Пане Михайло, ще такий аспект з вами хотілося зачепити в контексті НАТО і росіянських шахедів. Буде ж новий секретар, Єнс Столтенберг іде, Марк Рюте прийде. Це щось може змінити в політиці Альянсу? Ні, змінити можуть тільки вибори, і ми знаємо, які вибори можуть змінити відношення. Це вибори, які всі очікують весь світ, а тим більше очікує Україна, це вибори в Сполучених Штатах. Тому що НАТО – це більше такий придаток до Сполучених Штатів, і якщо щось зміниться, от тоді ми, на жаль, зможемо або плюс, або мінус говорити з вами, ну, я не знаю, в січні наступного року.
Просто що багато кажуть про те, що якщо буде Дональд Трамп, то НАТО матиме серйозні проблеми, і Європа може посилити свою участь. Ви вбачаєте це? Чи так і залишиться Європа? Ай-яй-яй, дрони в нашому повітряному просторі, хай літають. Ну, дивіться, це не відбувається так швидко. Це не означає, що сьогодні там Трамп став президентом, умовно кажучи, а завтра він перервав всі стосунки з НАТО або щось. Будуть якісь там комісії, будуть якісь там круглі столи. Там. Ну, це буде півроку, рік. Це, знаєте, в рамках нашої війни це дуже великий проміжок часу для того, щоб там змінилось щось кардинально. Ну і, мабуть, же ж глибока занепокоєність, пане Михайло. Дякуємо вам за відповіді. Бачимо, що багато наша війна показала те, що не все насправді так, як воно заявлялося і виглядало до початку повномасштабного вторгнення, не кажучи вже з 2014 року. Михайло Жирихов, військовий аналітик, історик, доєднувався до нашого ефіру, поговорили, чому НАТО мовчить і не збиває росіянських шахедів.